Yep. Друзі, всім привіт! Сьогодні покроково розберемо, як навчитися з нуля жонглювати трьома м'ячами. Поїхали! Для початку нам знадобиться або м'ячик, або мандаринка, щось кругленьке, яке можна тримати в руці. Ми починаємо з простої вправи. Ми підкидаємо один м'ячик однією рукою. Підкидаємо і потім вчіться дивитися не на м'ячик, а кудись прямо. Вам необхідно обрати одну точку, в яку ви будете дивитися, таким чином, щоб ви м'ячик бачили периферійним зором. Я дивлюсь на вас, але також бачу і м'ячик. Робимо таких 10 підкидань і потім міняємо руку. Те саме лівою рукою. Також 10 разів. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Ускладнімо, додаючи тепер два м'ячики. Ми їх підкидаємо по черзі. Правою рукою, потім лівою. Раз, два, три, чотири. Намагайтеся дивитися в одну точку, щоб ви м'ячики бачили периферійним зором. Да, боковим зором, що називається. Якщо складновато, можна дивитися на м'ячики. Ви на них дивитесь і потім відводите погляд на м'ячики, на камеру. На м'ячики, на камеру, на м'ячики, на камеру. Зробили по 10 повторень правою лівою рукою і потім ускладнюємо. Ми беремо м'ячики в одну руку і підкидаємо їх по черзі. Раз, два. Раз, два. Так само 10 повторень і потім міняємо руку на ліву. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Супер! Переходимо до наступної вправи. Ми підкидаємо один м'ячик, і поки він в повітрі летить, я перекидаю м'ячик з правої руки в ліву. Ось таким чином. Раз, два, три, чотири. Це можна робити, дивлячись в одну точку, таким чином, щоб ви мали в полі зору свій м'ячик. Не треба його високо підкидати, так, щоб він був у вас не вище вашого лоба і не нижче вашого поясу. Ось таким чином. Ми його підкидаємо в одну сторону і потім те саме в іншу сторону. Так само робимо по 10 повторень. Якщо виходить класно, дивимось в одну точку і не дивимось на м'ячики. Собі обираємо одну точку і таким чином міняємо траєкторію нашого польоту. Тепер ускладнімо, додаючи ще один м'ячик. Кидаємо нижній м'ячик і таким чином перекидаємо в руцю. Це і є нашим алгоритмом, як будуть рухатись наші руки. В правій руці в мене один, в лівій два. Я підкидаю м'ячик в праву руку і перекидаю з правою в ліву. Підкинув, піймав, підкинув, піймав, підкинув, піймав. Також робіть це 10 повторень і міняйте руку. Те саме тепер в лівій руці у вас один, в правій дві. Підкидаємо першою правою рукою, кидаємо в ліву. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Потім окремо пробуємо підкидати однією рукою два м'ячі. Лівою рукою. Так само 10 повторень. І так само правою рукою. Тепер пробуємо робити повний цикл. Ми починаємо там, де в нас є більше м'ячів. Тобто лівою рукою. Підкидаємо і таким чином робимо повний цикл без зупинки. Рекомендую рахувати. Кожен викид м'яча є один. Да? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо це виходить класно, да, ви спокійно виконуєте 100 разів, ви міняєте ваш погляд на м'ячики в камеру. На м'ячики в камеру. На м'ячик в камеру. Таке також буває. Тож, коли ви вже 100 разів робите класно, ідеально на м'ячики в камеру, на м'ячики в камеру, тоді ми ускладнюємо, роблячи в зворотньому напрямку. Це ми кидали через середину та ось сюди. А тепер кидаємо назовні, зверху. Як воно виглядає?
І в кінці можна переходити на дуже смачні м'ячики, які потім можна уронити. Себе похваліть, скуштуючи. Шкуштуючи. Боже мой. Ну я вчусь українській мові, да. Якщо вам дане відео сподобалось, від вас лайк, коментар та підписка. І до нових зустрічей. Пока!